Слава Україні! Вітаю глядачів Вів Медіа. Давайте я вас познайомлю з прекрасною тендітною дівчиною. Це не просто дівчина, це наша захисниця Марта Дігтярик. Сьогодні в нас в гостях. Слава Україні! Героям слава! Я трошки про вас розкажу, якщо можна. Ви служили у 80-ті. Так. Зараз ви навчаєтеся в Сухопутній академії, майбутній артилерист. Так. Чому ви обрали військову справу? Ну, вона завжди мені подобалась. Не знаю, чому. Хоча колись в мене були різні думки, яку справу обрати. Там, як зазвичай в школі, в 9 класі всі починають думати вже, куди вступати, в який вуз. І в мене були різні думки. Були, одна із них була ця поліція. Ну, але не знаю, чому не склалось. Так, і все ж таки. І пізніше якось виникла думка, що все-таки Збройні Сили мене цікавлять набагато більше. Я почала цікавитися цією справою, так само фізично готуватися, тому що я знала, що потрібно буде здавати нормативи, готуватися до цього. І тому після 11 класу я вирішила, що спершу я піду, напевно, служити на контракт, щоб зрозуміти, чи реально ця справа буде моєю. І після цього... Все ж таки, мені ця справа сподобалася, і я обрала шлях піти вчитись далі на офіцера. Служба по контракту – це який рік? Це був 2019 рік. Це вже ООС? Так, це вже ООС. Тобто війна вас не лякала? Ну, як сказати, ну, все одно втрати були. Якби там не було, і з початком 2014 року це було насправді страшно, бо тоді тільки все починалося, здається, все було добре в країні. І тут в один момент, не зрозуміло, яким способом на той момент для всіх почалася війна. І це була також війна. Просто те, що вона була не в активній фазі, але все одно це була війна. Ви не зважаєте ні на що, ви обираєте військову справу. В країні війна, анексія частини території, окупація частини території держави. Як рідні поставились до вашого вибору? Рідні? Ну, найбільше, хто мене підтримав, це моя мама. Мама? Так. Вона просто розуміла, що вона бачила, що в мене горять очі, і сперечатись зі мною немає сенсу. Що якщо мені справа подобається, буду йти до кінця. Вона знає чудово мій характер. Інші, ну, відносно нормально. Як сказати, спочатку всі категорично відмовляли, це була постійна розмова, ні, тобі це не потрібно, це дуже важко, навіщо, ну, тобі ти дівчина, от, краще поступати в цивільний вуз, на якогось перекладача вчитись, це дуже популярно, англійську мову вивчати, але все одно ніхто мене так і не переконав, і я все-таки обрала цю справу, яку я хотіла. Служба у 80-ті. Там ви були бойовим медиком. Так. Що запам'ятається? Запам'ятається? Ну, посада спочатку для мене була новою. Я приходжу, мені 18 років, і я не знаю, що воно в себе включає. Пізніше, після підготовки, я проходила підготовку спеціально, і я зрозуміла, наскільки це важлива посада взагалі в Збройних Силах. Це люди, які... Ну, і зараз з того світу витягують людей, насправді. І це взагалі в житті пригодиться. Ну, знати будь-яку домедичну допомогу, незважаючи різні ситуації, бувають в житті. І спершу мені справді було важко. Тому що після підготовки первинної, яку всі військові проходять, я поїхала одразу на виїзд. І тому, Боже, що я буду робити? Ну, насправді це дуже складно. Ти ще з однієї сторони тобі здається, що ти такий дорослий, а насправді в думках робиться просто жах. І ти сидиш, нарядиш, ще щось, виїзд, ти не вдома. Тоді мене вдома не було, напевно, 3 місяці. І після цього одразу я поїхала на підготовку, на сержантські курси бойового медика. І потім... Приїхавши в військову частину, ми поїхали на полігон. І мене вдома майже не було. Але це був дуже цікавий досвід. Справді там, ну, було класно, мені подобалось завжди. Які би там труднощі не було, мені завжди подобалось. Який ваш ріст, якщо не секрет? Ріст?
1.56 м. 1.56 м. Як ви з 1.56 м, будучи бойовим медиком, ну вибачте, це доволі, ну, може саркастично прозвучати, але як ви собі давали раду? Тому що, ну, ми всі зараз за час повномасштабної війни розуміємо, яка специфіка бойового медика. Ну, перше, я до того, як взагалі піти служити, я готувалася фізично. Я з 9 класу займалася досить часто, щодня, просто для того, щоб фізично бути сильним. Ну, можливо, мені так просто вдавалося, що генетично мені це, ну, справді йшло. І, ну, важко, з однієї сторони, ти думаєш, що не вийде, але як я приїхала вперше здавати тести фізичні, то я здала їх тоді на відміну. Тому що силові показники в мене завжди були хороші, та й зараз так само. Вже зараз ви майбутній артилерист. Ви здобуваєте офіцерське звання, посаду артилериста. Чому саме артилерія? Артилерія через те, що в артилерії потрібно завжди думати логічно. Ти постійно розвиваєшся, завжди, кожного дня, кожне наше заняття, там, наприклад, по профільних предметах, постійно якийсь розвиток, тобі потрібно думати, навіть в розрахунках так само, ти розвиваєш математичне мислення. І з однієї сторони ми вивчаємо все. Тобто і підготовку як в піхоти, тактику і так само артилерійську справу. Тобто офіцер-артилерист є універсальним. Ти можеш розуміти, ти повинен розуміти навіть, як діє піхота, для того, щоб ти правильно зробив усе, щоб їх прикрити. Пусть. Скільки вам ще залишається довчитися, назвам це так? Ну, зараз, напевно, цього достеменно ніхто не знає. Скільки? Тому що в державі все міняється постійно, і в мене спеціальність магістерська, що буде з магістратурою, також невідомо. По суті, в будь-який момент ваше навчання може закінчитися. Так. Вам не страшно? Бо ми ж розуміємо, що після навчання вас відправлять в якусь частину, і ви будете виконувати бойові завдання. Ні, я свідомо на це йшла, я навчаюсь постійно, якось розвиваюся. Якщо найголовніше це для офіцера, це знання офіцера, це дорівнює життя особового складу. Тобто, якщо ти відповідально ставишся до свого навчання, якщо ти нормально підготовлений і ти постійно цьому віддаєшся, в майбутньому ти зможеш зберегти як найбільше життя людей. Ви відчували, що буде повномасштабна війна? Ви розуміли це? Ну, напевно, як і кожен військовий, всі, напевно, про це думали. Тому що така пасивна фаза, яка тоді відбувалася протягом там, 2020 року, рано чи пізно воно повинно було до чогось призвести. І напередодні цього ми вже приблизно знали, що щось починається. У нас все помінялось тоді, і ми розуміли, що рано чи пізно щось буде. Ну і тоді 24 числа, час масштабне вторгнення, ми тоді всі приїхали на навчання, і читаєш новини, і все, і ступор. Все почалось. Для вас зараз, от коли ми говоримо, зокрема, запитаюся у вас як артилериста, вже можна про це, напевно, так сказати, тому що військові аналітики говорять про те, що серпень-вересень – це місяці, коли активно коситься ворожа артилерія. Як ви, ну, можливо, ви про це говорите і маєте якісь думки стосовно російських артилеристів? Їхня перевага в великій кількості через те, що в них багато зразків озброєння загалом є. Але в нас краще підготовка набагато. Тому, звичайно, їхня артилерія вражає наші позиції і це дуже жахливо, але за допомогою того, що ми добре підготовлені, ми виграємо, ну, в цьому плані. А на якій посаді ви би хотіли бути в артилерійському розрахунку? Ну, моя спеціальність передбачає посаду таку, як, наприклад, командир взводу там радіолокаційної розвідки або начальник розвідки дивізіону. Така спеціальність. Нічого собі.
Маєте, можливо, мрію, що стосується повномасштабної війни і вашої участі в ній? Мрію? Напевно, за весь період після закінчення мого навчання, я сподіваюся, дуже на це сподіваюся, як і всі, напевно, що найшвидше вона закінчиться, тому що ми не бачимо своїх рідних, близьких, усі. І зробити як найбільше, найбільше добрих справ, тобто в плані того, щоб відігнати ворога якнайдалі. І нарешті почати розвивати свою державу, а не витрачати усі кошти на війну. Ми зараз зайшли в такий період війни, коли, давайте говорити чесно, закінчилися черги у військкомат. Ми пам'ятаємо на початку повномасштабної війни. Вас, як жінку-військовослужбовця, не обурює, що хтось з чоловіків говорить, що він не народжений до війни? Напевно, це обурює всіх військових. Через те, що там хлопці справді втомились. І багато військових про це говорять, що справді немає стільки сил постійно. Хтось рік там сидить, хтось більше, хтось менше. І потрібно замінювати. Часто навіть в інтернеті можна бачити відеоролики, що всі говорять, нас потрібно вже замінити, ми втомилися. І так, з однієї сторони, це обурює, тому що ми свідомо, кожен повинен захищати свою державу. Через те, що жити в неволі під чужим керівництвом, це найбільший жах, напевно, для нас буде. Нам потрібно навпаки більше згуртуватися і якось нарешті вже бути єдиними. Це найбільша наша проблема. А як зараз люди на вас реагують? Звичайні цивільні, коли ви йдете така тендітна у військовій формі по вулицях? Хтось не звертає уваги, для когось це нормально. Тим більше зараз дуже багато військових на вулицях. І я думаю, для кожного це зараз є звичайною справою. Раніше реагували неоднозначно, там, як я тільки пішла служити, всі мої однокласники одразу такі. І мене бачили, вони не розуміють, чи це я, чи це не я. Тобто спочатку це було шоком. А зараз це вже, напевно, звична справа, тому що багато хто служить, багато дуже жінок служить в Збройних силах. Про жінок в Збройних силах. Дуже багато говорять про те, що кількість жінок в Збройних силах України наближена до стандартів НАТО. Там буквально похибка в кілька сотень відсотків. Це дуже велика кількість. І дуже часто російські наративи говорять про те, що в нас не дотримується цієї гендерної квоти, що жінки не забезпечені, в принципі, що немає розділення по санітарних питаннях. Ви відчуваєте на собі якісь гендерні утиски в ЗСУ чи ні? Ні. Їх немає. Навпаки, в нашій армії все почало розвиватися до того, що жінки можуть обіймати різні посади. Тому що колись було це проблемою. Інколи справді людина була гідна цієї посади, але через те, що ти жінка, ти не можеш займати цю посаду. Тепер взагалі з цим проблем немає. І ніяких утисків стосовно цього немає. Всі виконують роботу разом. І це, навпаки, дуже класно. Цим ми можемо пишатися зараз, напевно. Була така теза – війна не місце для жінок. Як ви до цього ставитеся? Неоднозначно, напевно. Мені ця теза не дуже подобається. Тому що жінки зараз обіймають, так як я раніше сказала, різні посади і витягують... навіть медики витягують з того світу, і жінки там 24/7, і багато хто з них гине і виконує свої завдання гідно, незважаючи на які вони посаді. Так що я думаю, що жінкам також є місце в цьому завжди. І до якого офіцерського звання ви б хотіли дослужитися? Думали про це? Звичайно, поганий той солдат, який не хоче стати полковником, але... Такого звання? Я, напевно, про це не думала. У мене більше думок про те, щоб щось змінити в кращу сторону. Тобто якусь змінити думку і змінити саму структуру. З приходом нових людей в Збройні Сили все по чуть-чуть змінюється в кращу сторону. Тому звання це не є головним. Воно яка ти людина завжди. Що би ви хотіли змінити?
Про що мрієте? Про які зміни? Ну, перше, напевно, те, щоб свого роду в армії ставилися рівноцінно. І з іншої сторони, також, щоб ми нарешті покращили своє забезпечення. Як не як в країнах НАТО забезпечення набагато краще. Ми і так дуже багато чого змінилося з 2014 року. Армія була тоді не дуже укомплектованою. Зараз ми маємо дуже багато чого, тим більше з допомогою іноземних держав ще більше. Але нам потрібно до цього прагнути. Так само підготовки, щоб кожен проходив підготовку якісно і постійно. Наприклад, коли я проходила курси, там була певна відсотковість того, як ти навчаєшся. Якщо в тебе відсотковість низька, ти не проходиш далі курс. Ти просто повертаєшся і ти на цю посаду можеш претендувати. Це дуже важливо. Постійна підготовка і якісна підготовка, якісне виконання своїх завдань в майбутньому. Ви, по суті, хочете нову армію, що називається, те, до чого ми йдемо, і переродження в часі повномасштабної війни. Але чи варто змінити суспільство, підхід до ставлення до армії, зокрема, і до жінок в армії? Можливо, так. Тому що суспільство неоднозначно. Є просто певні моменти, в яких чуєш навіть, бачиш в інтернеті, що там на початку було, що не вистачало, потрібно збирати було кошти, і зараз волонтери активно працюють, і дехто там цивільне населення говорить, скільки можна, чому та скільки можна збирати. Ну, це потрібно робити постійно, тому що, наприклад, дрони, вони живуть не так довго, як здається. І вони постійно потрібні на виконання завдання всім, без виключення, чи це артилерист, чи це піхотинець, чи це будь-який підрозділ. Вони є, скажімо так, зараз передовою абсолютно всіх дій, які відбуваються, тому що очі потрібно мати завжди. Тому я думаю, що цивільним потрібно переглянути своє ставлення, тому що люди справді втрачають життя, вони свій час, своє здоров'я на те, щоб тут все було спокійніше. Ну, кажуть, що дрони і артилерія – це та зброя, яка робить, розгортає так події на полі бою. Зокрема, зараз це зброя війни Росії проти України у 23-му році, найбільш активна. Так, звичайно, тому що потрібно завжди бачити, по-перше, дрони використовуються для розвідки. Тобто ти бачиш, де угрупування військ і де, наприклад, якісь важливі пункти для ураження. Тому дрони потрібні постійно, навіть в піхоті, не лише в артилерії, потрібно бачити, де саме знаходиться противник і спланувати дії наперед. Так що це дуже важливо. У вас є зараз в Збройних силах людина, якою ви захоплюєтесь? Якою я захоплююсь? Ну, цивільні захоплюються або Залужним, або Будановим. Ну, Будановим залежно від його прогнозів, коли в Крим зайдемо, та? І Залужним. А от ви безпосередньо. Чи можливо пані полковником, яка очолює медичну галузь Збройних сил України, ким ви захоплюєтесь? Ну, як такого для мене лідера в цьому, напевно, немає. Кожен виконує свою роботу якісно і серед командування, і серед там навіть до солдата, кожен гідний поваги. Для мене захопленням завжди був мій брат. Він загинув на початку війни, був офіцером. Він для мене був завжди прикладом, тому це, напевно, єдина людина, якою захоплююсь. На початку повномасштабної війни? Так. Тобто ваш брат військовий, ви військова, і ще в родині хто? В родині більше немає військових. Ну, зараз з початком мобілізації дядько також став військовим. Якщо хочете, розкажіть про свого брата. Я не скажу, що це мій рідний брат. Це не мій рідний брат. Але він мені був дуже близько людиною завжди. Він навчався в Одесі, в академії.
Морський, так? Ні. В сухопутний військ. Так. І він навчався дуже добре. Він завжди був прикладом того, що ніколи не здавався, які б труднощі не були перед ним ніколи. Він до нас приїжджав колись на практика, в них там була. І кожен раз, коли, наприклад, були якісь важкі моменти в мене, він завжди мене підтримав. Так само вступ в академію, коли перші курси було дуже важко, чесно кажучи, тому що різка зміна правил свого роду. І він мене завжди підтримував, що і в навчанні так само і постійно не здаватися, йти вперед. Давай навчайся, я в тебе вірю, тому що він закінчив академію зі знакою. Був перший в рейтингу в себе. І тому зараз, напевно, через це я також прагну бути такою, як він. Де він наш загинув? Тоді як були бої під Києвом. Оборона Києва. Так. Тоді за обороною Києва спостерігала не просто вся Україна, а, напевно, весь світ. Для вас це ще й тепер і особиста втрата. Ви коли зрозуміли, що не стало брата, але ви стояли в столиці, які були відчуття? Мені тоді було, справді мене це розбило. Дуже, але не можна було впускати руки, тому що все одно мені потрібно далі продовжувати свою роботу. І якщо опустити руки, то не досягнеш цілі, якої ти перед собою ставиш. І тоді потрібно було просто зібратися і з холодним розумом працювати далі. Але насправді це дуже важко мені навіть по сьогоднішній день. Україну шокували тоді не тільки бої за столицю, але потім, коли звільнялася Київщина. Ми пам'ятаємо Бучу, Ірпінь, Гостомель. Потім нас шокувала всіх Харківщина, тому що з однієї сторони в нас була велика радість від потужного швидкого контрнаступу, а з іншої сторони ми потім побачили братські могили посеред лісу. Ви для себе розумієте, чому от це відбувається саме так? Чому такі масові жертви? Чи ви про це не думали? З однієї сторони, якщо переглянути історію, це було і за часів Радянського Союзу, просто не настільки відкрито. Це все, хтось називає це геноцидом, хтось називає це винищення націй. З однієї сторони, я також так думаю, тому що навіщо вбивати цивільних людей та дітей? Мені це просто не вкладається в голові. І чим ці люди керуються, я також не розумію. Я би не назвала навіть це людьми. Це просто як істоти. І настільки жорстоко поводитись, мені їх би було не шкода. Мені їх і не є шкода. Справді. Так само, як і їхнє, напевно, населення теж. Тому що вони сліпо підтримують політику і чомусь не дивляться на картину ширше. Вони живуть пропагандою. Мені це не зрозуміло, тому що потрібно вивчати навіть кожну подію з різних сторін. Вони просто все життя живуть в пропаганді і так ніколи не виходять за рамки цього. Хто хоче, той вже, напевно, давно звідти втік. Хто не хоче, живе далі і вірить в те, що держава їхня робить для них все, а насправді вони є просто як заручниками. Тому що це комфортний світ. Світ, з якого не треба виходити. Це комфортно, коли тобі говорять, що в тебе все добре. Коли почалась повномасштабна війна, багато українців почали виходити з цього комфортного світу, тому що ми теж жили в своїй бульбашці. Комусь була нормальна російська мова, російська музика в плейлисті, ходити на концерти російських виконавців, тим самим фінансуючи бюджет Росії. І те ж саме, що стосується прослуховування. Питаюся у вас, коли ви перестали слухати російську музику? Мені взагалі плейлист складався переважно з англійської музики. Не знаю, мені вона більше до душі. Російську музику я слухала рідко. Не знаю, нам не сильно подобається, тим більше зараз, коли гостро стоїть питання мови, напевно, в кожного,
тому що зберігати свою мову і розмовляти нею – це важливо і це поважно. Кожна держава світу захищає свою мову. Так само хочу розмовляти. Світовою мовою є англійська, але кожна держава говорить на своїй мові. Кожна нація говорить своєю мовою. Поляки, там, французи, наприклад, вони, ну, для них це є гордістю. Так само наша українська мова – це є гордість для нас через те, що вона є красивою, вона є милозвучною, і це є наша ідентифікація у світі. Ви думали колись, можливо, після перемоги їдете туди відпочивати, так? Там, наприклад, за кордон, кудись, куди там? Давайте назвемо будь-яку країну, куди би ви хотіли поїхати. Куди? Я не знаю, хай буде Британія. Британія, так? Відпочиваєте? Їдете туристичним автобусом, оцим британським, словнозвісним, і поруч сидять росіяни. Як ви собі моделюєте ситуацію? Як би ви відреагували? Тому що насправді для багатьох, ну, незрозуміла ситуація, як себе поводити. Особливо, якщо ще йде про війну, і потім виявляється, що вони були учасниками цього так званого СВО. Ну, напевно, ігнорувати, тому що показувати зі своєї сторони там якесь постійне невдоволення, ми є цивілізованими людьми. І чинити якісь неправовірні дії, робити себе такими, як вони, і прирівнюватися до них не потрібно. Ігнорування. Ну, ненависть в душі все одно буде жити. Як би там не було. Все життя, напевно. Ви, напевно, бачили, так, коли в готелях там билися футбольні команди, українська та російська, зокрема, коли на відпочинку виникають конфлікти, коли з росіян в сторону українців лунають образливі слова і образливі закиди, тоді теж потрібно ігнорувати? Ну, я не знаю, як би вчинили такі ситуації. Ну, можливо, на думку, просто не бійкою не завжди вирішишся. Буквально це зараз це питання стоїть, напевно, перед всіма українцями. Але, ну, не знаю, я би, напевно, втрималась. Я би, напевно, відповідала словесно, а не фізично якось. Тому що це їхня політика працювати так, силою. Нам потрібно працювати розумом. Напевно, саме тому ви десь пішли в артилерію, де сила поєднується з розумом, де, напевно, розум більше ставить аргументів, ніж сила. Це правда. Ще маю до вас кілька питань, але, напевно, поставлю оце от таке, що називається, якою ви бачите перемогу? Тому що, я поясню, для когось це припинення воєнних дій, вихід на кордон 91-го року. Хто задає ще розпад Росії, виплату репарації? Якою бачите ви перемогу? Зникнення такої держави, як Росія, взагалі з карти світу, щоб ми навіть згадували лише, певно, в страшних сторінках історії, і більше ця назва ніде не випливала з наших вуст. Нарешті відновлення наших земель і закінчення бойових дій, щоб не було більше втрати людей. Тому що втрачати людей – це, напевно, найгірше, як і для кожного командира, так і для кожної сім'ї зараз, яка втратила своїх рідних та близьких. Як ви вважаєте, колись буде ця фаза знову примирення між Україною та Росією? Це недопустимо. Ніколи в житті. Там, тому що це немає з ким говорити взагалі. Вони живуть своєю пропагандою. Не знаю, якою саме, можливо, заволодіти світом чи збільшити свої кордони, хоча куди далі, я не знаю, вони не можуть отримувати те, що вони зараз мають. Але мирних домовленостей вже не буде, тому що це перенесе цей конфлікт майбутнім поколінням. Воно не потрібно. Марто, я вам дякую. Дякую вам. Я ще тільки додам, що ми от на днях будемо відзначати свято захисника і захисниці. Чи важливо для вас це формулювання і захисника, і захисниці? Це не важливо. Кожен. Я би не розділяла, наприклад. І всі одинаково працюють
Неважливо, чи це там жінка, чи чоловік. Тому це не є обов'язковим. Кожен, хто зараз боронить нашу державу, вже робить дуже великий вклад. Дякую. А Марта Дігтярик, військовослужбовець Збройних сил України, була в нас в ефірі. Підтримуємо Сили оборони і разом до перемоги.